Вітаю, це тема Дня культури на Львівському Суспільному UA Львів, і мене звати Анастасія Годима. У святковий час завжди віднайдеться декілька годин, хвилин, а можливо і день для релаксу. Безпрограшний варіант такого відпочинку – це читання. У соціальних мережах зараз стало трендовим рекомендувати, що ж такого прочитати, викладати фото з книжками, які рекомендують. Але якщо ви помітили, всі ці рекомендовані книжки досить часто повторюються між собою. І ще постає таке запитання, чи в дійсності вони прочитані. Сьогодні будемо говорити про цудоку. Це така магія і мистецтво – купувати книжки і ніколи їх не читати. Також будемо спілкуватися, що ж таке в дійсності прочитати у святкові дні і у 2019 році, що не є розрекламоване, що не є попсове, але в дійсності таки зрезонує. Як мотивувати себе до читання і як віднайти цей час, цю хвилинку, цю годинку для читання. Мар'яна Савка – головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева», поетеса, авторка 18 книг, перекладачка, членкиня Асоціації українських письменників та Національної спілки письменників України. Від 2017 року є послом доброї волі ООН в Україні, а з 2018-го входить до пен-клубу. Творчість поетеси перекладена польською, англійською, білоруською, російською та литовською мовами. Мар'яна Савка, письменниця, сьогодні у нашій студії. Рада вас вітати. Мар'яно. Вітаю. Говорила я про те, що досить багато рекомендацій у соціальних мережах від дописувачів, рекомендацій, що ж таке прочитати. Це рекомендація не лише від письменників відомих, не від відомих людей і особистостей, а просто від дописувачів. Які блогерів, в першу чергу. Так, і блогерів, які щось радять, щось прочитали. Чи часто ви читаєте ці рекомендації і знаходите щось для себе? Особисто я так, інколи читаю ці рекомендації, а багато з цих рекомендацій ми ставимо до себе на сторінку, і такі блогери є дуже помічними в тому партнерстві з видавцями, бо коли блогери і звичайні люди, котрі собі там вирішили написати щось про книжки, рекомендують, можливо, це навіть викликає більшу таку зацікавленість звичайного читача і довіру, бо, знаєте, якщо там критик рекомендує, там є іншого рівня довіра, така професійна. А дуже гарно, коли рекомендує хтось із непрофесіоналів, тоді це означає, що людині по-справжньому сподобалося, і вона хоче про це всім розповісти. Але якщо мова йде про блогерів, досить часто блогери комерційно співпрацюють з видавництвами. Чи варто довіряти таким блогерам і таким рекомендаціям? В кожному разі ми не співпрацюємо комерційно з блогерами, і тому ми їм можемо довіряти. Я думаю, що буває по-різному. Як розпізнати оці рекомендації, до прикладу? Ви для себе так от, читаючи стрічку новини і бачать ці рекомендації, чи ви для себе якось напевно, читачі вже бачать певні імена, до яких вони вже мають довіру. І, власне, зараз у нас такий час, коли ми довіряємо певним особистостям. От, там, пише одна людина, скажімо, там, Віка Федорі, ну, ми там їй довіряємо, так? А пише хтось, кого ми ще не знаємо, то можемо мати якийсь певний менший відсоток довіри. Ну, знову ж таки, це все пізнається досвідом. Людина мусить якось на собі випробувати. Сподобалися ці рекомендації? Працюють вони чи не працюють? А зрештою, найбільше працює це просто, коли хтось із друзів каже. Прочитай теж, тому що мені це так зайшло, і тоді це найкраща рекомендація. Але такі рекомендації, вони допомагають рухатися в такому цьому великому потоці видавничому. І такі певні маячки. І людина думає, о, це мені не варто пропустити, бо це щось дуже хороше. А це, напевно, не для мене, бо я прочитала анотацію, а це щось таке, що мені не дуже йде. І тому вони, можливо, когось застерігають від покупки зайвих книг, а комусь, навпаки, допомагають знайти свою книжку. Ну, для вас, як для шеф-редактора видавництва «Старого Лева», зрозуміло, що приємно є, коли рекомендують книжки, видані вашим видавництвом. А як з огляду просто, якщо як читачка,
ви дивитеся на ці рекомендації? Чи думаєте ви, що от що чи дійсно ви вбачаєте в цьому, що вони повторюються подекуди? Одні й ті самі книжки рекомендують, одні й ті самі жанри, те, що там зараз трендово є. Чи ви до тих рекомендацій, чи ви в дійсності купуєте ті книжки, які рекомендують тим блогерам, яким ви довіряєте? Ну, бачите, я специфічний читач. Все-таки я видавець в першу чергу. І я як формую свій якийсь читацький цей список? Переважно це така от співпраця і розмова з самими видавцями. Бо оскільки ми люди одного цеху, то ми багато чого знаємо, хто що в кого готується до друку. І коли відбуваються великі виставки, то ми традиційно робимо такі обходи, дивимося, що в колег по цеху цікавого з'явилося. Міняємося книжками. Скажімо, у нас є традиція з Іваном Малковичем постійно із Василем Дроняком постійно обмінюватися книжками. І тоді, от, власне, видавці мені рекомендують. Так, Мар'яна, обов'язково оце от візьми, а це дуже хороший переклад. І ми так набираємо стосик книг в одного, переходить до іншого. От в такий спосіб формуються якісь мої оці читацькі бібліотеки. Ну, бачите, кожен вибирає щось своє, що йому ближче. Те, що як формується ваша читацька бібліотека, вам там дарують книжки, рекомендують, ви купуєте, вона формується, вона є вдома, чи вона прочитана? Це те, що ми говорили про трендове свідоку, те, що зараз дуже трендовим є купувати книжки і ніколи їх не читати. Купувати заради того, щоб вони просто стояли, бо там, можливо, гарні обкладинки, або заради того, що хочеться прочитати, але ніяк не, навіть що в цьому терміні є, не то, що не бракує часу для читання, а от є час, але ти дивишся на цю книжку, ти її свідомо не читаєш і купуєш наступну. Ну, в мене по-іншому. В мене немає справді цього часу, який би я могла віддати на читання, а віддаю на щось інше. Бо весь час, поки в мене, якщо він у мене з'являється, я таки читаю. Але я мушу зізнатися, я таки в першу чергу читаю книжки в Денису Строголеву. Ми видаємо дуже багато, а я мушу бути в курсі цих книжок і розуміти якість цих видань і, ну, просто знати, що це за книжки. Коли випадає нагода читати книжку іншого видавництва, це вже, це можна вважати, що це значно рідше буває. І от тоді я вже вибираю з тих книжок, котрі мені так серйозно рекомендували. І знаєш, що це дуже важливо прочитати. І, знову ж таки, я люблю читати книжки, які мені дають якусь таку моральну сатисфакцію, естетичну сатисфакцію, задоволення, зрештою, теж. Я і фільми вибираю так, щоб в певному сенсі трошки розважитися, розслабитися, але одночасно отримати якесь таке естетичне задоволення від перегляду. І, на жаль, так, у мене зависає багато книжок на полицях, які я вже хотіла би читати, і вони гарні, і якісні, і змістовні, але вже розумію, що треба просити Миколая там ще одну добу в тижні для того, щоб почати читати ті книжки, котрі в тебе вже накопичилися в таку велику бібліотеку. А насправді зустрічали таких людей серед своїх друзів, знайомих, які купують багато-багато книжок, а насправді їх не читають? Ну, напевно, так. Хоча серед моїх друзів таких небагато. Серед моїх друзів, шалених чи книголюбів, переважно є ті, котрі купують валізами книжки на виставках. І є така. І вони всі прочитані, так? В подальшому. Так, практично так. У нас є така знайома подружня пара, котра приїжджає на виставки з валізою на коліщатках. І так от потім це дні Оленка тягне за собою, як в аеропорту, це з валізу повністю забиту книжками. Оскільки в них є маленька донечка, то вони багато дуже купують літературу для дитини. А як думаєте, чому взагалі це стає трендовим купувати безліч книжок і не читати їх ніколи? Для чого це? Ніколи про це не думала, чому люди купують, щоб не читати. Ну, щоб видаватися розумнішими і бути ніби в курсі всіх подій, бути такими трендовими. Завжди можна сказати, у мене є ця книжка, але я ще її не прочитала. Ну і просто, можливо, хтось формує свої бібліотеки, скажімо, там, за красою обкладинок.
А зрештою, книжка – це такий артефакт культури, який залишиться надовго. І це не факт, що непрочитана бібліотека власником залишиться просто непрочитаною. Її можуть прочитати його нащадки, його діти, зрештою, його друзі, які розтягують цю бібліотеку. Книжки можна дарувати. Просто треба знайти спосіб живого обміну книжками. Книжка, зрештою, це не є щось таке, як там, кришталева ваза. Зрештою, в кришталеву вазу ми ставимо квіти, і вона працює, якось функціонує. На картину ми дивимося, теж маємо такий якийсь певний енергетичний обмін. Книжка, яка стоїть на полиці, вона теж має якимось чином працювати. Ну, давайте їх позичаємо читати іншим. Якось даруємо бібліотеки або робимо ці книжкові, як вони називаються, коли книги змінюються? Книжкові хаби є, так. Багато різноманітних способів, але якщо ми вже говоримо на цю тему, до прикладу, з власного досвіду, я коли купую книжку і прочитую її, і якщо вона мені дуже сподобалась, мені дуже важко взагалі її комусь віддати, подарувати взагалі, про це мова не йде, а дати почитати, це таке найріднішим, проте я пам'ятаю, де вона і кому я її віддала, і думаю, як її забрати назад. Ви кажете, що варто книжками обмінюватися. Так. Як ви загалом? Ви легко даруєте ті книжки, які вам сподобалися для прочитання? Які би ви ще хотіли до них повернутися, можливо? А так рідко буває, що ти повертаєшся до книжки. Ну, так швидко минає життя, що кілька разів перечитувати одну ту саму книжку, це задоволення хіба що в дитинстві було, коли я там Пепі Довгу Панчоху перечитувала якось 11 разів. І мені все одно, можливо, мені бракувало таких книжок, і я завжди поверталася до цієї. А зараз хочеться чогось нового. Я і фільми не люблю передивлятися. Хоча, коли так випадає така нагода, що я дивлюся якийсь фільм ще раз, то тільки на якомусь там, не знаю, на 50-й хвилині я потім розумію, що я цей фільм дивилася вже. Тобто настільки швидкоплинне життя. Все стирається з пам'яті дуже швидко, так. Правда. Якщо говорити про час для читання, досить складно його відзнайти в сучасних умовах. Найкращим, я думаю, спонсором читання це є потяг. Якщо ти часто подорожуєш, то так. Якщо не подорожуєш, де знайти цю вільну годину, дві вільну добу для того, щоб прочитати щось? Бачите, киянам простіше, в них є метро. Можна читати в метро. Там, я думаю, можна просто кілометри літератури прочитувати, поки ти їдеш туди-сюди. В наших маршрутках, в принципі, ну, в кого хороший вестибулярний апарат, теж можна читати. В автівках особливо не почитаєш, я точно, бо мені відразу стане погано, якщо я почну читати. В літаках дуже люблю читати, і в аеропортах. В аеропортах просто вигон часу. Ти приходиш швидко, завчасно. Так, зачекінився і маєш купу часу для того, щоб почитати. А вдома, коли ти мусиш вже якось індивідуально шукати цей час. Я, наприклад, у мене улюблене місце читання – це лягти собі в ванну, закритися і от взяти книжку. Ризикуючи, що ця книжка впаде в воду, але все одно ти читаєш, все-таки отаке подвійне задоволення від всіх процесів. Це я дуже люблю. Перед сном, звичайно, можна почитати. Або навпаки, прокинувшись, поки ще там родина спить, можна знайти собі час для того, щоб прочитати там шматочок книжки, кілька сторінок, і щоб бути постійно в цьому процесі. Тому що книжка, її ж не можна довго читати, бо коли ти починаєш її читати відкладаючи, то ти ж не пам'ятаєш і ти не тримаєш того такого емоційного зв'язку з цим сюжетом, з цими героями. Тому книжку треба читати так от, прочитав, як побачив, так? Так, як дивитися як фільм, дивитися до фільм, так. А якщо немає можна завжди знайти час для читання, якщо ти вмотивований. Якщо немає мотивації до читання. До прикладу, кожен третій українець не прочитав жодної книжки за рік. Це з'ясував Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Розумкова. Тобто кожен третій українець не вмотивований загалом читати. Як віднайти цю мотивацію до читання? Ну, напевно, треба... Це все-таки наслідок того, що була поруйнована оця от, власне, промоція книжки, як важливості читання, інформаційної політики, зрештою. Це одна із складових. І те, що ми маємо зараз ситуацію в країні, в якій йде і війна, і така розрізненість між людьми, це теж наслідок того, що дуже багато людей жодного разу не брали до рук книжки.
А що таке українська книжка, то взагалі для них було це щось таке абсолютно закрите. Мотивації треба підкидати. З одного боку. Яким чином? Хто має підкидати цю мотивацію? Як саме? Ну, не всі, на це не мають працювати певні, мережами, певні інституції, які б мають підкидати ці мотивації. Ну, скажімо, видавці, вони, скажімо, підкидають постійно ці мотивації, вони в цьому зацікавлені. Але далеко не всі видавці це роблять і це усвідомлюють. А ми, на що ми працюємо? Ми працюємо на розширення нашої читацької аудиторії. Ми будемо на плаву, у нас будуть хороші продажі тільки тоді, коли наша читацька аудиторія постійно буде от в нашому такому тісному контакті. Тобто цей контакт ми намагаємося створити через соціальні мережі, коли ми не просто кажемо, знаєте, це було дуже нудно, якби ми просто давали. Оцього дня ми даємо обкладинку такої книжки, вихід такої книжки, другого дня таку книжку, Люди хочуть чогось нового, чогось цікавого, якоїсь певної інтриги. Тому ми створили такий спосіб роботи через соціальні мережі, через сайт. Це, власне, як і медіа працює. Це різна інформація, різні цікавинки, щось треба таке, щоб люди розважилися, над чимось подумали. Має бути дуже різноманітна інформація. Але, знову ж таки, ми працюємо все одно на ту саму аудиторію. Це такі активні українці, це переважно середній клас, це люди, котрі роблять свій особистий і власний вибір. А як зачепити ту аудиторію, котра ще не знає цієї чудової приваби читання? Так? Як, скажімо, зайти в маленькі містечка і села, де немає добре сформованих бібліотек, а інколи взагалі немає, і немає книгарень, і немає просто цього читацького рефлексу в людей, немає цієї, затрачена ця традиція. Колись, в часи мого дитинства радянського, як би там не було, скажімо, сумно в ті часи, але в нас була дуже одна хороша мотиваційна штука. Було дуже багато таких осередків такої аматорського мистецтва. Тобто ми ходили в театр, це був аматорський театр. Мій батько був досі є таким неймовірним фаном і цього аматорського театру. Там були оркестри різні, танцювальні колективи, хори. Люди ходили постійно, от вони були в цьому зв'язку. Тобто вони не просто йшли собі додому там наливати собі 100 грам і дивитися телевізор. Ні, там телевізор взагалі мало що показували нормального. Вони йшли між люди, вони спілкувалися. В такий спосіб, до речі, тоді читалося багато книжок. У нас була дуже нормальна книгарня в нашому маленькому містечку. А зараз це треба відроджувати в той спосіб, щоб десь у тих маленьких містечках знаходити отакі осередки, які би були тим такими культурними центрами. Знаєте, скажімо, це можуть бути бібліотеки, які не працюють зараз за своїм призначенням, просто там, ну, просто є бібліотеки. Просто є, так? Але вони холодні, вони незатишні, вони дуже бідно облаштовані і не мають хороших фондів. Такі бібліотеки просто треба перетворювати такі хаби, культурні центри, де люди можуть приходити і де вони можуть спілкуватися, бачити тих людей, котрі до них прийшли, запрошувати письменників, просто цікавих людей, лідерів думок, влаштовувати якісь дискусії. Тобто це все зовнішні чинники, які впливають на мотивацію. А як той читацький рефлекс в собі просто мотивувати? Знаючи, навіть якщо ти живеш десь в далекому селищі, ти знаєш, що ти можеш приїхати до Львова в ту книгарню і купити там книжку. Це не є складно, але треба себе чимось мотивувати. От як би ви, що би ви порадили? Ну, то, власне, все одно інші люди мотивують. Тобто інші люди мусять сказати, що це круто і класно. Тобто самому себе складно. Зовнішній чинник дуже важливий. Ну, так, бувають такі люди, котрі можуть себе самомотивувати і самостійно доходити до того, що це їм дуже потрібно, але все одно їх меншість. Ну, має бути просто, це звучатиме і на телебаченні, і на радіо. Тобто телебачення дуже важливо чинник. Зараз якраз останнім часом з цим стало краще. З'являються такі важливі програми, скажімо, на громадському, на культурі, на суспільному, коли говорять люди про книжки і про те, що це дуже важливо.
раніше цього взагалі не було. І ну, багато років телебачення і книжковий бізнес – це були якісь такі, які між ними вододіл. Я пам'ятаю, що коли ще приходиш на якусь програму, тільки не кажіть, з якого ви видавництво, бо це буде реклама. І краще не називати, скажімо, там, автора книжки, а і ти розумієш, що ти не маєш вже, що вже говорити, і взагалі у вас 2 секунди до побачення. Про це треба говорити. У нас колись була книжка Юстини Соболевської, польської такої дослідниці. Книжка про читання, про процеси, про те, як, наскільки це от такі приватні стосунки з книжкою. Навіть про те, як хто читає. Хтось загинає кутик, хтось кладе туди серветку, хтось туди ложкою, знаєте, цей, закладочки собі робить. Хтось навпаки, як мій батько, він там мене все ж з дитинства мало що не по пальцях бив, не дай Боже, там зробити якусь помітку на книжці, загнути кутик чи десь там сісти і заляпати її борщем. Не дай Боже, то я все дуже-дуже пильнувала. Я дуже люблю загнати кутики або підкреслювати те, що мені сподобалось. Як загалом розповісти, таке, може, запитання дивне, чому читати потрібно? Це, напевно, більшості, не скажу, для дорослих пояснювати треба, чому це потрібно. Для дітей особливо це треба пояснювати, чому це потрібно. Треба загалом пояснити, що читати – це дорівнює мислити. Мислити, висловлювати свої думки. Коли людина не читає, ну, вона не має звідки черпати свій власний оцей і словниковий запас, і вміння формулювати свої думки. А комунікація в нашому світі – це найважливіше. І це просто так не дається, це треба розпрацьовувати. Треба пояснити, що спілкування – це той ключ, який відкриває більшість дверей у світі різних професій, у світі спілкування з різними людьми. І тоді він відкриває цілий світ. І взагалі книжки – це універсальна система, коли ми читаємо, ми є, власне, в курсі того, що відбувається в цілому світі, і ми є тоді не просто мешканцем там села Задніпряне чи якогось іншого, ми є громадянином світу, який почуває себе однаково добре в будь-якій точці планети. Якщо говорити про 2019 рік, про рекомендації до читання, такими, щоб вони не були такими ж самими, як у 2018 році, щоб вони не повторювалися, чи вистачає в Україні літератури, і української літератури, і, зокрема, в більшості перекладної літератури такої, що не є попсовою, не є розрекламованою, але є вартою уваги? Що би ви рекомендували особисто? Повірте, на українського читача зараз цілком достатній вибір літератури, що українських авторів, що іноземних. Зараз є велика конкуренція за купівлю прав на бестселери іноземних авторів. Це означає, що багато видавців борються за те, щоб та чи інша книжка вийшла в його видавництві. Зараз з'явилося багато українських авторів і в сегменті дитячої літератури. Починає з'являтися український нонфікшн, що раніше цього взагалі практично не було. Есеїстика, от той самий Андрій Бондар, як один із найяскравіших прикладів такого на межі фікшн і нонфікшн. Це ж цікава література, це цікаво читати, воно тебе пробиває на щось своє. І воно розвивається далі. Я не можу сказати, що цей процес має якісь... Можливо, цього року було трохи мало таких яскравих романів, але це зовсім не означає якийсь відкат, тому що писати романи – це є досить тривалий процес. І я передбачаю, що наступного року їх буде вже так конкурентно багато, і тоді вони між собою будуть конкурувати. Що б ви порадили прочитати? Навіть у ті дні, які зараз будуть не відпустка, але, бодай, 2 дні для себе у свят. Не з вашого видавництва, до прикладу. Не з нашого видавництва. Зараз, до речі, такий час читати різні різдвяні історії. А як називається цей збірник різдвяний, в якому Галина Петросаняк писала свої тексти? Можливо, є різдвяний Янгол, здається. Така синенька кладинка. Так. Це дуже гарні такі речі, які варто було би зараз почитати якраз такий різдвяний період.
Я завжди все всім рекомендую читати антологію сучасної поезії, яка вийшла в Бабагаламазі, тому що там можна знайти перли. Це величезний томище, дуже багато класних українських поетів. Ну, напевно, варто прочитати, якщо ви ще не читали, роман Юрія Андруховича «Коханці юстиції». Це такий, скажімо, найяскравіша книжка цього року. Книжка Петра Яценка «Не чуй, не мов, не бач». Це теж важливо для прочитання. Багато взагалі інших книг. Я не можу зараз так, от в мене немає в голові такого списку, що саме варто читати. Але, от, скажімо, серед дитячої літератури, ну, дуже класний є письменник Сашко Дерманський. І от він переміг його книжкою «Мері», він переміг в конкурсі BBC. І так, це дуже хороша дитяча річ. Треба це, думаю, рекомендувала би читати. Загалом зараз дуже багато з'явилося в жанрі в фентезі такі нові автори серед дитячого українського фентезі. Але не буду казати, бо вони багато переважно виходили в нашому видавництві. Я би ще рекомендувала особисто від себе. Це про Грінча, який намагався вкрасти Різдво для того, щоб створити собі такий святковий новорічний настрій. Лише переглянути зарубіжний бестселер. Це теж дуже, дуже класна книжка. Просто досить багато людей переглядають мультфільми, але варто ще і прочитати книжку, як на мене. Мар'яно, дякую вам, що завітали до нашої студії. Дякую вам за розмову і за рекомендації. Книжки треба купувати, скачувати і читати. Це була тема Дня культура. Мене звуть Анастасія Годима. Це UA Львів. Зустрінемось неодмінно.